Івано-Франківська область з кожним роком стає усе більш привабливою для іноземних інвесторів. У цьому могли переконатися і члени польської делегації, які відвідали Калузький район. Разом із керівниками району гостей супроводжували і наші калузькі журналісти. Починали, як годиться, зустріч гостей троїстими музиками та короваєм. Далі ознайомлювали із калузькою землею. І слухали такі ж розповіді старости Улькузького повіту, а пізніше, після аналогічного прийому, румунських представників, що прагнуть у нашому районі розвивати бізнес, конкретніше у селищі Войнилів. У поляків зараз скромніші плани, адже трьохрічна пауза дружності, що відновилася у 2011 році, потребує більшого притирання один до одного. Поки взаємовідносини відобразилися на минулорічному оздоровленні наших дітей, відвіданні територій обох сторін, а після цього візиту місцева влада сподівається на поповнення книжкового фонду, зокрема Голинської та Добрівлянської шкіл, де існують факультативи польської. Розпочинаючи нашу співпрацю, а саме в напрямку освіти, оздоровлення дітей, це навчання, культура. Ви з дітей українських і вже в тим керунку ваша співпраця. Тому наших діточок було у вас в минулому році 15, які побачили ваш край, відпочивали. Ми дуже раді і дуже задоволені цими зв'язками, які в нас сьогодні є із повітом Олькузьким. Ми багато беремо від наших друзів з Польщі якихось прикладів, тому що ми розуміємо, що Польща сьогодні в Європі. І є багато питань, і то, що говорив пан староста щодо адміністративно-територіальної реформи. І ми сьогодні ставили питання щодо співпраці у бізнесовій сфері, щодо співпраці у переробці сільськогосподарської продукції. Нас дуже багато цікавить. Ми і далі будемо продовжувати співпрацю у освіті і співпрацю у культурі. Але сьогодні ми домовилися щодо допомоги польської сторони по навчальній літературі. Так як у нас, ви бачили, під час нашої відвідування шкіл, ви бачили, що у нас багато класів займаються сьогодні вивченням польської мови. Керівник РДА, як і староста за спеціальністю інженер-будівельник, тому й таку співпрацю не виключає. А от голова ради, закорінілий аграрник, показує гостю свою гордість та зов до ношу. Зокрема, без 5 хвилин готовий біогазовий завод, комбікормовий і, звісно, ферма з поросятами. Проїздом пан Квасневський побачив найбільшу хімічну промисловість Калущини – «Карпатнафтохім». По дорозі до рідного слова іноземець оглядає майбутній так званий палац культури, а пізніше і саму школу найбільшого населеного пункту Голиня. На польському уроці все про нашу і їхню державу, письменників, культуру, звичайно, на доступній для приїжджого мові. У мистецькому закладі буквально за 15 хвилин всі його можливості – співочі та музичні номери. Добрівлянські дошкільнята зустріли гостей також в українських традиціях, але іноземним привітом. На підбитті загального враження поляк подякував за щиру гостинність, запросив нашу сторону у травні до себе і, звісно, поділився досвідом уже попробуваної адмінреформи. Очільник крайради у своєму новому другові колезі, адже у них прихід на посаду однаковий та й обов'язки мало чим відрізняються, побачив не тільки хорошого співрозмовника, але й керівника. Тому й подякую нагородив за оздоровлення школярів. Ми повинні запозичити, я вважаю, на мою думку, польський варіант, тому що у них обираються депутати. Депутати обирають голову районної ради, депутати обирають старосту. Староста може бути обраний і не депутат. Тобто вибирають доброго господаря, який якраз очолює виконавчу лінію. І звітується він ні до області, ні до республіки, а звітується перед своєю громадою, перед депутатами. На завершення присутні обмінялися подарунками. Зокрема, українці – елементом національного одягу – вишиванкою, як для старости, так і його трьохрічного онука. Пан Квасневський залишив згадку помахом руки у книзі почесних гостей району. І уже тоді, під враженням, зміг повернутися на батьківщину.